Григорій Хомич – найстарший житель копиченців. У лютому цього року довгожителю виповнилося 100 років. Григорій народився на Лемківщині в місті Лісько, на території сучасної Польщі. У 20 років, каже, його забрали на війну, а повернутися до рідного дому вже не зміг, бо під час операції «Вісла» у 1946 році всю його сім'ю виселили. Рідних знайшов у монастириськах. Приїхав, шукав вже їх, то вже він тут познайомився з мамою Марією. Поженилися в 49-му році. В Монастирському районі бувшість село, тоді Трудолюбівка ще тато було, правда? Під час Другої світової Григорій отримав два поранення – в ногу та голову. І першого номера ранило то в плечі, ранило снайпер. А другий номер, пам'ятаю вже, Дарнацький його фамілія, снайпер попав в саму голову, то в пульс, відразу загинув. А я вже лишився третій, кричав до мене, давай вогонь. Я давав, а полімьот не чищений був вже, тому не йшов, хто його чистить. Засічка получалася, я вичищав. Я ж так зігнув за полімьот, він в кожух полімьота був набраний, щоб він не нагрівався. І через кожух полімьота куля пройшла, і мені так, то не радило Богу. З часів Другої світової війни Григорію найбільше запам'ятались смерті. Чоловік каже, вбивати для нього було непросто. Німець. Я не любив вбивати. Німець здався мені, і я в плін. Я взяв його, думаю, буде більше, і дам його в плін. А офіцер, чого його держи, автомат розстріляв мені на очах. Та мені так шкода було, він сам прийшов до мене, може, хотів щось сказати, а його розстріляв. Донька Григорія Ярослава розповідає, батьки працювали у колгоспі. Батько був землеміром та тютюноводом. Ну, ви знаєте, щоб так багато нам батьки приділяли уваги, як зараз приділяють. Колись не давали ні декрету, нічого так. Родила жінка 2 місяці. Пішла на роботу. О. І цілий день вони по роботах, а ми з бабкою, як то звичайно, діти малі. Григорій Хомич досі любить читати. Каже, найчастіше обирає релігійні книги. Пригадує, як у радянські часи відстоював та боронив церкву в монастириськах від закриття. За це тодішня влада ув'язнила його. У нас було багато народу. От. І мене участковий був знакомий. Та каже до мене, Хомич, ідіть додому. Пішов до рано, приходять до мене шукати. А я не пустив. Я кажу, не пускаю до хати. Вони пішли. Я пішов, кажу, концерт буде там. До концерту мають приїхати. Показують там клуб недалеко. Я приходжу, дивлюся, там не за руку машину посадили на 15 суток. Григорій Хомич щодня читає Святе Письмо. Каже, у цьому його секрет довголіття, а ще у щоденній молитві. Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.